Перша олімпійська команда Палестини з плавання розпочала тренування просто на узбережжі Середземного моря. Вода тут чи не найбрудніша у світі, але оскільки у секторі Гази немає громадських басейнів, то й вибору атлетів немає. Але є мрія – потрапити на ігри у Токіо. Запливи спортсмени влаштовують тричі на тиждень і вже можуть похвалитися непоганими результатами. Найбільша складність – брак тренажерів, плавальних окулярів, ластів і купальних костюмів, які захищають від холоду. Також, звісно, труднощі з перетином кордонів у секторі Газа. Це головна перешкода в нашій справі.